Наш музей був створений спершу як куточок в музей археології. І етнографічний цей куточок фактично почав діяти з 1995 року. Виокремився вже в одиницю структурну в 2008 році, а зареєстрований в органах місцевого самоврядування в 2010 році. Музей носить офіційну назву – це музей етнографії Волині та Полісся при Волинському національному університеті імені Лесі Українки. Отже, в нас є кілька груп, на які поділені наші фонди. Це є предмети декоративні, декоративно-ужиткові тканини, різноманітні скатертини, різноманітні серветки, які відносяться до цієї групи, картини, які ви зможете побачити в нашому музеї. Окремою групою виокремлений одяг. У нас надзвичайно велика колекція сорочок, переважно жіночих, чоловічих сорочок на значно менше, ну так як вони більш сходжувалися, чоловіки частіше їх використовували. Жінки ж виходили заміж дуже рано, народжували дітей, і пізніше ці сорочки, які були їхні дівочі, ставали їм чи маленькими, але вони їх зберігали як пам'ять про своє дівоцтво. Тому досить велика колекція в нас є саме сорочок. Сорочки приблизно можуть надатувати кінцем 19 століття, початком 20 століття. Є в нас в техніці ткання, занизування, вишивки хрестиком, а також гладі. Крім того, в нас є колекція дерево, окрема група дерево, метал, окрема група метал і гончарні вироби. Це різноманітні горщики, гладишки, глечики, двійнята. На жаль, трійнят в нас немає, але хочу сказати, що це така досить складна форма, дуже важко було їх випікати, тому трійнята рідко трапляються взагалі в музейних колекціях. Щодо загального, то фонди нашого музею нараховують приблизно 2,5 тисячі експонатів та поповнюються за рахунок дарувань студентів, викладачів нашого факультету і університету, а також під час поїздок етнографічних або практик, в яких ми збираємо, фіксуємо усну історію, збираємо різноманітні звичаї, традиції, які були характерні для того чи іншого району. Всі ці дані, всі ці записи, а також їх розшифровки зберігаються окремо в архіві нашого музею, і будь-який дослідник може ознайомитися саме з традицією того району, який цікавий для нього. Звичайно, що в нашому музеї ви зможете побачити лише невеликий відсоток тих експонатів, які є в наших фондах. Немає, на жаль, можливості виставити більше. Звичайно, що потреба приміщення, вона існує. В нас є дуже великі запасники. Надзвичайно цікаві матеріали зберігаються саме в них. Це навіть і картини мальовані, і вишиті, яких, на жаль, площі для виставки ми не маємо. А також би цікавим способом розширення нашої колекції ми могли стати різноманітні поїздки. Раніше в навчальних планах нашої спеціальності, а також спеціальності музейознавства, пам'яткознавства, спеціальності історія та археологія була етнографічна практика, коли ми виїжджали безпосередньо в поле зі студентами і фіксували традицію, яка ще живе, а також мали можливість зібрати низку експонатів. Наприклад, в 2012 році була поїздка до Ратнівського району, яка принесла нам надзвичайно великі, будемо сказати, поповнення, надзвичайно велику кількість експонатів доповнили нашу колекцію. Після цього поїздок не відбувалося, і ми не можемо зараз, ну так би мовити, не маємо матеріалів, не маємо коштів для того, щоб поповнювати таким чином наші фонди.